Я подумала, що нічого так не підкріплює дівчачу дружбу, як дівчачі тестики. Так от, Настя Кам'янських, у мене для тебе є кілька питань. Дівчачих, ну давай. Да, щоб зрозуміти, яка ти зірка. Ми з тобою зараз на сайті дівчачих тестів пройдемо дівчачий дитячий тестик, щоб зрозуміти, ким ти станеш із зірок, коли виростеш. Ой, давай, Сонечко. Пробуємо? Какое странне чувство у мене зараз. Слухай, мені подобається, давай. А ти не розважалась так ніколи? Так, ні. Яка ти станція метро, я тільки, ні? Я тільки з тобою так розважаюся, якщо чесно. Чув, Льоша. Угу. Давай, давай. Так, поїхали. Перше питання. Колір волосся твій природній, якщо не фарбуєшся, блондинка, чорні, темнорусі. Чи не стандартний, можливо? Чорна. Ти чорна? Прям брюнетка гаряча. Брюнетка гаряча. Поїхали далі. Наступне питання. Твій колір очей зелений, блакитний, сірий чи карий? Карі. Прям темно-карі. Угу. Хто тебе ніколи не бачив, зараз малює собі картинку циганки, поки знаєш такої смиральної. Ну, слухай, трішечки чогось є, ми ж в Україні дуже-дуже багато є помісі, так що... Помісі. Чи схильна ти до повноти? Так, ні, так, але з цим борюся. Так, з цим борюся. Угу. Дуже схильно. Як всі дівчатка, поки що ти як 100%. Я подивлюся на цукерку і все, вже кіло є. Що б ти одягнула на круту вечірку? Одягнула щонебудь, щоб відкрити, щоб всі були в шоці, відкривали рот. Оголила би величезний виріз, значить декольте. Одягнулася б дуже просто, красиво. Або, можливо, обтягнула би тіло довжелезною сукнею. А всі три варіанти можна вибрати? Можна, варіант піти голий немає. Всім сподобається. Ні, піти голою... Ти знаєш, мені подобається бути голою, але слухай, я ж не можу так зробити. Давай перший варіант. Давай. Ну, давай. Щоб всі просто ахнули, як діти в садіку. Ага. Що в тобі найкрасивіше? Очі, стиль, фігура, ноги, чи ти взагалі ідеальна? Очі, стиль, фігура. Ноги? Чи ноги. Ти ідеальна? Ідеальна. Конечно же, да. Ага. Це була випускниця курсів нарцисизму. Далі. Я как будто подсел к вам в купе. Просто сижу, молчу. Далі. Твій мінус. Не постійна, не завжди можеш поладити з людьми, закрита, у мене немає мінусів. Чи тебе щось дратує часто? Немає цього варіанту в твоїй відповіді. Ну, давай виберемо... Ну? У мене немає мінусів. Питання? Я... Ну, у мене є мінуси, як у кожного, але ну? Я не постійно, ні, ну там такого немає. Ну, давай, що тобі найближче з цього всього? Ну, найближче останнє, буває дратівливо, буває. Угу. І в якому фільмі ти хотіла знятися? Про подорожі, про комедії, щось дуже вишукане, про кохання чи фантастика? Комедія. Комедія. Я чогось думала, що ти будеш чогось про кохання, чогось так собі думала. Ні. Ну давай рахуємо. Божечки, божечки, картошечки. І дівчатка, хто? Відкривайте свої анкети. Настя буде, як виросте, Брітні Спірс. Хеппі ранок!